Анастасія Чечко. І спочатку коротко про події дня. В чотирьох вищих навчальних закладах Тернополя стартувала вступна кампанія. Суд у справі про вбивство 20-річного Віталія Гнатишина перенесли на 24 липня, щоб новий адвокат одного із підозрюваних ознайомився зі справою. 15 скелетів, які витягнули з котловану в Чорткові, належать людям після воєнного періоду 20-го століття. Такі результати експертизи. 43 картини в техніці «Імпасто» тернопільської художниці Наталії Басараб представили в краєзнавчому музеї. Сімсот абітурієнтів подали документи на вступ до Тернопільського медичного університету сьогодні у перший день прийому заяв. Про це повідомив відповідальний секретар приймальної комісії Ігор Драч. До Тернопільського економічного університету заяви на вступ до закладу внесли близько 550, каже відповідальний секретар приймальної комісії Олександр Шашкевич. У цих навчальних закладах побувала і наша знімальна група. Це Роман Моргун із села Вищі Луб'янки з Березького району. О 13:30 приїхав до Тернопільського медичного університету, щоб подати документи на вступ до магістратури. До цього я навчався в Чорківському медичному коледжі, закінчив його благополучно в 2015 році. Навчався 2,5 роки, спеціальність зубної техніки. І зараз вирішив трошки просунутися вперед і поступити на стоматолога. Зареєструватися на вступ до вишу Роману Моргуну допомагає заступник відповідального секретаря приймальної комісії Антон Гантімуров. Основний перелік документів, по якому ми набираємо студентів, це в нас зараз іде подача на базі молодшого спеціаліста, це диплом молодшого спеціаліста, це додаток до диплома. Для хлопців обов'язково повинен бути або приписний, або військовий квиток. Оригінали, всі копії ми затверджуємо нашими власними початками приймальної комісії. Ну і 6 фотографій, 3×4 діловий стиль, 2 конверти. І процедура реєстрації у нас займає буквально декілька хвилин. Все було дуже організовано, черга була спланована, всі були по записах, ми прийшли. Документи були підготовлені ізначально, тому що на сайті була вся інформація, яка потрібна. Зовсім легко. І після здачі всіх копій показу оригіналів мені вручилось таку розписку, з якої я мав би 24 числа прийти на внутрішній екзамен. За словами відповідального секретаря приймальної комісії Ігоря Драча, очікують, що цьогорічне навчання зарахують близько 1000 студентів і що Міністерство освіти і науки України виділить для них близько 300 місць на державній формі навчання. Значною популярністю користується, звичайно ж, медицина, стоматологія. В останні роки ріст інтересу до фармації. Цього року ми не приймаємо на заочну фармацію на базі повної середньої загальної освіти, тому чекаємо, мабуть, більшого попиту на денну фармацію після школи, тобто на базі повної середньої загальної освіти. І традиційно в нас популярна заочна форма навчання – фармація і медсестринство. Це для тих абітурієнтів, які вже здобули базові знання, і фактично більшість з них вже працюють. Але вони хочуть підвищити свій рівень для того, щоб і більш кваліфіковано обслуговувати пацієнтів і клієнтів, для того, щоб займати відповідні посади, то також ці напрямки популярні. Ми знаходимося у Тернопільському національному економічному університеті. 15:00. На цю годину документи на вступ до цього навчального закладу подали понад 400 осіб, каже відповідальний секретар приймальної комісії Олександр Шашкевич. Тут розпочинається шлях вступника, де ми вносимо фотографію вступника до електронної бази, вся система автоматизована, і звідси вже наш вступник потрапляє до головної зали приймальної комісії. Тут працює понад 35 осіб, які допомагають кваліфіковано надати допомогу вступниках за всіма освітніми ступенями. Серед абітурієнтів, які подають документи на вступ до економічного університету, прийшли близько 10 осіб пільгових категорій. Це одна із них – Анастасія Чуйко із Чорткова. Я прийшла на цю кафедру поступити на психолога, тому що я дуже люблю з людьми розмовляти, допомагати їм, шукати виходи з любої ситуації. Окрім стандартного пакету документів, які подають абітурієнти, особи пільгових категорій мають подати документ, який підтверджує, що цей вступник дійсно є пільговиком. Ми сьогодні принесли документи, копію
медичного висновку, яка завірена Івано-Франківським регіональним центром. В березні місяці ми проходили комісію, і на комісії треба було зробити такі довідки, які, ну, щоб нас допустили до ЗНО. А в зв'язку з тим, що нам не могли створити спеціальних умов, то нам дали офіційну відмову з Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості знань. Дали нам таку копію, яка завірена печаткою і підписом. І витяг з того протоколу, що нам не могли створити спеціальні умови, і тому нас не допустили до ЗНО, але з цими документами можна навчатися дітям з інвалідністю в вищому навчальному закладі. В реєстрації пільгової категорії більше потрібно підтримки зі сторони викладачів через те, що є відповідні документи, з якими ми не постійно працюємо. І через те нам потрібна їхня більша консультація, через те, щоб правильно вести дані. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини. 744 особи сьогодні подали документи на вступ до Тернопільського педуніверситету. Про це повідомив відповідальний секретар приймальної комісії Ігор Гевко. І до Тернопільського технічного університету майже 300 осіб, повідомив заступник відповідального секретаря приймальної комісії цього університету Володимир Кобельник. Документи на вступ до вишів абітурієнти можуть подавати до 22 липня, особи пільгових категорій – до 16 липня. Слухання у справі вбивства Віталія Гнатишина перенесли на 24 липня. Суд надав новому захиснику обвинуваченого у вбивстві Сергія Терендеха 2 тижні для ознайомлення із матеріалами кримінального провадження. Подробиці знає Любов Гадомська. Засідання відкриває суддя Юрій Дзюбановський. Він повідомляє про зміни у складі адвокатів зі сторони обвинуваченого та рідних загиблого Віталія Гнатишина. Ще один адвокат Володимир Твердохліб відтепер захищатиме підсудного Сергія Терендеха. Павло Варода представлятиме інтереси сім'ї Гнатишин. Також суддя представив нового прокурора Ірину Єдинак. Вона замінила Андрія Левчука, який брав участь у судових засіданнях від початку розгляду кримінального провадження з листопада 2018 року. Далі суд розглянув клопотання адвоката Володимира Твердохліба. Він просив надати йому можливість ознайомитися з матеріалами справи. Я не мав права раніше знайомитися, чим суд мене допускає до справи. Я пішов в обласну прокуратуру, вони кажуть, ні, йдіть до суду. Клопотання адвоката суд задовольнив. Так, як ми і сподівалися, сторона обвинувачуваних разом із адвокатами будуть максимально придумувати різні ходи, виходи для того, щоб затягнути цей процес. Ми знаємо чітко і хочу наголосити ще раз, що нашу дитину було вбито просто так, ні за що, без будь-яких конфліктів на те, без будь-яких причин. І разом з тим прикривають третю особу, котра була координатором цих двох обвинувачених – Біляшевича і Терендека. Будемо наполягати на те, щоб він таки дав свідчення у суді. Минуле засідання, яке було призначене на 24 червня, не відбулося. На суд не з'явився прокурор Андрій Левчук, який вів справу. У прокуратурі області, куди цього ж дня звернулися за поясненням батьки Віталія Гнатишина, завідувач відділу прийому громадян Юрій Гавіловський розповів, що прокурора призначили на іншу справу. Цю інформацію підтвердив і сам Андрій Левчук. Батьки загиблого вимагали зустрічі з прокурором області В'ячеславом Перчем. Прокурор їх прийняв і пообіцяв, що обвинувачені у вбивстві понесуть покарання. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини. Віталія Гнатишина побили торік у ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – це хуліганство, скоєне групою осіб та умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї і носіння вогнепальної зброї без передбачення законодавством дозволу. Володимир Біляшевич наразі перебуває під домашнім арештом. Сергій Терендек знаходиться у Чортківському слідчому ізоляторі. Президент України Володимир Зеленський звільнив 4 голів райдержадміністрації Тернопільщини. Це, а саме, голову Тернопільської райдержадміністрації Олександра Похилого, Зборівської райдержадміністрації Ігоря Яворського, Борщівської адміністрації Людмилу Юськів
і Теребовлянської Юрія Ништу. Цю інформацію підтвердила нам прес-секретарка облдержадміністрації Ірина Кошіль. Розпорядження про це Володимир Зеленський підписав вчора, 9 липня. Згідно із ним, причина звільнення – закінчення строку повноважень попереднього президента. 9 липня Зеленський звільнив 70 голів райдержадміністрації по всій Україні. Семирічний хлопчик, який потрапив під колеса Volkswagen Golf у селі Сороки Бучицького району, знаходиться у хірургічному відділенні Бучицької центральної районної лікарні. Стан його стабільний, загрози життю немає. Про це сьогодні повідомив завідувач хірургічного відділення Ігор Морозович. ДТП трапилося вчора на автодорозі Бучач-Возилів. Першокласник разом зі своїм товаришем їхали узбіччям дороги. Хлопчик, не переконавшись, чи безпечно йому маневрувати, повернув ліворуч. Він потрапив під колеса автівки, яка у цей момент проїжджала повз нього. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За попередньою інформацією, водій авто був тверезий і їхав, дотримуючись бокового інтервалу. Дитину з закритою черепно-мозковою травмою, стресом мозку, травмою лівої гомілки і живота доправили до лікаря. Розповіла новинам лікар Бучицької швидкої Лариса Свіжак. Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, повідомив Сергій Крета. 15 скелетів, які витягнули з котлована в Чорткові, належать людям післявоєнного періоду 20-го століття. Такі результати – огляду антрополога Ольги Мінейко останків, які знайшли на цвинтарі під час підготовчих робіт для встановлення пам'ятника Українській Галицькій армії. Знайдені кістки очистили та оглянули працівники меморіально-пошукового центру «Доля» разом з антропологом Ольгою Мінейко. Вона розповіла про вік та причини смерті людей, яким належали знайдені кістки. Загалом нам виявлено на місці 15 поховань, з яких більшість належала людям молодого віку, 20-30 років. Також виявлено два поховання людей старшого віку. Це поховання чоловіка та жінки у віці 10 і старше років. Два поховання належали підліткам у віці 14-16 років. Загалом у даному дослідженні виявлено ряд характерних особливостей, зокрема ознаки недоїдання, також тривалого порядкування у холодних приміщеннях чи у холодних умовах. Виявлено у двох чоловіків прижиттєві травми, загоєні, які можуть свідчити про побутовий чи військовий травматизм. За словами заступника директора Львівського меморіально-пошукового центру «Доля» Володимира Харчука, ексгумаційні роботи сьогодні завершують. Можна сказати про ці захоронення, що це є захоронення в'язнів тюрми, тому що сама головна признак, що всі вони фактично були захоронені роздіті до нижньої білизни. Один єдиний останок, який захоронений саме крайній, він був, має частину одягу, це одяг, скоріше всього, колишнього чорноармійця. Ми думаємо, що це є убивець, який сидів в тюрмі, а перед тим носив в дітній одязі солдата Червоної армії. Також є захоронення подвійня. В одному ящику чи в тюрмі були захоронені два останки. Один підліток, а другий дорослий чоловік. З того можна припустити, що це якраз є таке стандартний, ну не то, що стандартний, а можна сказати, характерне захоронення для тюремних в'язнів. Учора кістки з котловану почали витягувати троє працівників Львівського меморіально-пошукового центру «Доля». Дослідити та перепоховати знайдені останки вирішили на нараді в понеділок, 8 липня, у Чорткові. Краєзнавці міста, представники облдержадміністрації, підприємства, підрядника, експерти з ексгумації та представники Чортківської міськради. Після перепоховання останків будівництво меморіального комплексу продовжать. Зупинили будівництво цього комплексу 5 липня чортківські поліцейські, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Вони відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилами». Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини.
1 листопада 2018 року з нагоди відзначення 100-річчя Чортківської офензиви у Львові меморандум про створення пам'ятника підписала очільники Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. Кошти на зведення меморіалу домовилися виділяти з бюджетів цих областей, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Тетяна Тарасенко. За словами начальника управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктора Кузяка, 3 мільйони на будівництво виділила тільки Тернопільська обласна рада. Чортківська офензива – це наступальна військова операція 25 тисяч солдатів української галицької армії. Вони примусили відступити по всій лінії фронту більш як 100-тисячну польську армію. Це відбувалося з 7 по 28 червня 1919 року. Сорок три картини представила сьогодні на виставці у краєзнавчому музеї тернопільська художниця Наталія Басараб. Полотна створені в техніці імпасто, нанесені фарби товстим шаром за допомогою мастихіна або кисті. Марія Котенко розповість про це більше. Для виставки Наталія Басараб зібрала свої картини на феміністичну, флористичну та урбаністичну тематику. Місто, жінка і квіти переплітаються в її образотворчих сюжетах, розповіла художниця. На урбаністичних полотнах – архітектура Львова, Тернополя та Венеції. В експозиції виставки представили 6 картин Тернополя, які Наталія Басараб намалювала у 2019 році. Мені здається, що дуже гарне місце. Я теж дуже довго думаю перед тим, як, тому що якщо взяти Львів, він менш зруйнований. І якщо ти приїжджаєш до Львова, ти можеш малювати все. Я дуже люблю Львів. А Тернопіль, він вже вибраний. Просто ті старі будинки, такі старі, які я дуже люблю, які, знаєте, і нищаться, багато знищених. Тому їх дуже мало, я їх завжди вибираю. Все життя тружусь і все життя себе вдосконалюю. І мені чомусь здається, що найкращої роботи я ще не зробила, хоча мені вже стільки років. Заслужена артистка України Віра Самчук розповідає, як Наталія Басараб намалювала її в костюмі Лесі Українки. Але я так сіла, я ще не встигла, ну я не знаю, в неї раз. Я кажу, а як ви так швидко? От вона була вже готова. Але потім на другий день вона мене запросила. Чому? Бо складки на спідниці їй не сподобались. І там сорочку треба було ще поправити. Подруга художниці Галина Попова згадує 80-ті роки, коли працювали разом з Наталею художниками-декораторами в Центральному універмазі в Тернополі. Коли ми разом почали працювати в універмазі, за цей час Наталка виросла просто в справжню художницю, тому що починала вона з акварелей. І зараз ми бачимо чудову просто виставку, майже всі роботи оновлені. Кожен раз вона вражає просто своєю творчістю. Переглянути живописні роботи художниці в обласному краєзнавчому музеї можна до 12 серпня. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини. Наталія Басараб, тернопільська художниця і лялькарка, має в доробку понад сотню картин і скульптурних мініатюр. Вона народилася у 1954 році в селі Іванківці Зборівського району на Тернопільщині. Закінчила Кобзарівську середню школу, кооперативний технікум і школу декораторів. 17 років працювала художником-декоратором у ЦУМі. Перша персональна виставка Наталії Басараб відбулася в 1994 році в Тернополі на Ватрі. Усього в художниці понад 15 персональних виставок в Україні і за кордоном. В 2015 році Наталія Басараб обрана в Тернополі лауреатом конкурсу «Людина року 2014». І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю мирного вечора кожному з нас і до зустрічі тут завтра.